Члени Центральної виборчої комісії під час засідання підтримали норму закону, яка забороняє проведення виборів, призначених на 23 грудня в областях. В муніципальному виставковому залі Миколаївського міського палацу культури і мистецтв нагородили волонтерів Миколаївської області. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також наш YouTube та Фейс-канал. Доброго ранку! Члени Центральної виборчої комісії під час засідання підтримали норму закону, яка забороняє проведення виборів депутатів сільських, селищних, міських рад, призначені на 23 грудня в областях, де введено воєнний стан. За проголосувало 12 чоловік. Я спеціально на початку сказала, що дія статті 19 про заборону не потребує будь-яких рішень, вона пряма. Вона означає заборону, вибори не скасовуються, вони заборонені в силу прямої норми закону, яка про це встановлена. Оскільки воєнний стан, на нашу думку, більшості комісії введено саме в цих 10 областях, то саме ці 10 області підпадають під заборону. Взагалі я не бачу великих проблем, тобто на даний момент дійсно згідно з законом, згідно зі статті 19, на території, де оголошено воєнний стан, не проводяться вибори будь-якого рівня, але якщо казати, це вибори в ОТГ, це є місцеві вибори, тому як тільки військовий стан закінчиться, я вважаю, що Центральна виборча комісія ще раз збереться і повторно їх призначити, і я вважаю, що вони не будуть відкладені кудись у довгий ящик. Громади жили до цього якось. Ну, просто об'єднання, скажімо так, перенесеться може на 3, може на 4 місяці. В цьому великої проблеми я не бачу. Муніципальному виставковому залі Миколаївського міського палацу культури і мистецтв нагородили волонтерів Миколаївської області. Організатор – громадська організація, Миколаївська обласна організація волонтерів за підтримки обласної влади. Алла Воробйова – голова Миколаївської райдержадміністрації, перша керівниця державної установи, яка в Миколаїві отримала нагороду «Волонтер року». На посаді 5 років. Стільки ж займається волонтерською діяльністю. Нагороду отримала вперше. Номінація – кращий організатор волонтерського руху. Для мене це була несподіванка, тому що я взагалі якби вважаю, що я як посадова особа, державний службовець, голова райдержадміністрації, волонтерський рух, якби, ну, це моя робота. Мені неодноразово доводилося звертатися до сільгосптоваровиробників Миколаївського району, до керівників промислових підприємств і до простих людей з проханням допомогти нашим військовим, нашим дітям, які хворіють, нашим малозабезпеченим людям, які потребують допомоги. Її громадськість представила і переконувала нас, що вона за свої кошти допомагає. Тому що коли оргкомітет засідав, то говорить, та голові адміністрації легко працювати. І нам представили матеріали, де вона сама із дітками, з багатодітною сім'єю, із пенсіонерами. Вона за свої кошти їм готує подарунки. І це організація ветеранська, волонтерська, її представили на нагороду. Це вперше, так. Конкурс «Кращий волонтер» проводять вшосте. Цьогоріч нагородили 50 волонтерів у 10 номінаціях. Волонтерська робота багатогранна, і ми вирішили, щоб якось систематизувати от по напрямкам і зацікавити. Це ж зацікавлення, положення розроблене, вони знають про це положення, номінації. Тому мета така, щоб більше залучити до волонтерської роботи, якби системно. 23-річний Андрій Скороход 7 років займається волонтерською діяльністю в Червоному Хресті. Став волонтером року у номінації «Охорона здоров'я». Ми впроваджуємо різні проекти щодо першої допомоги, щодо підвищення рівня освіти і знання студентів і взагалі населення нашого міста щодо небезпечних хвороб. Також займаємось розвитком волонтерства і такої інституції, як волонтерство в Україні та в Миколаївській області. Раїса Осадчук – голова Доманівської районної організації ветеранів війни та праці. З 2017 року допомагає воїнам антитерористичної операції та операції об'єднаних сил.
збирає кошти та насилає бійцям необхідні речі – побутову хімію, продукти харчування, одяг. Ми дуже раді, що ми займаємося цією роботою. За цей рік нами направлено в зону АТО товарів на більше, ніж на 100 тисяч гривень. Ми займаємося також різними видами волонтерської роботи в районі. Волонтерів нагородили кубками та грамотами. На наступний рік організатори планують розглянути рішення про збільшення кількості номінацій. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І я передаю слово ведучій ранкової програми «Новий день» Олені Клепі. А наступний випуск новин вже о 8:00, тож не перемикайтесь.